З Одеси до Рима такий авіамаршрут має з'явитися вже у квітні цього року. Виконувати рейс буде італійський лоукостер Ernest Airlines, який виграв право на політ в ірландського авіаперевізника Ryanair. Перельоти мають початися з 19 квітня. Запланована частота – 2 рази на тиждень. Залишилися формальні процедури – отримати рішення Української державіаслужби та підписати договір з одеським аеропортом. Нагадаємо, з червня відкриваються ще кілька лоукост-напрямків – 3 до Польщі і 1 до Німеччини. Польоти цими маршрутами буде здійснювати все той же Ryanair, який вчора підписав договір з аеропортом Одеса.